47-річного бізнесмена із Жовківщини затримали за спробу дати хабар прокурору. Підприємець пропонував $1500 США хабара прокурору Радехівської прокуратури, аби той закрив кримінальну справу щодо нього. Річ у тім, що на бізнесмена порушили провадження за фактом привласнення понад 250 тисяч гривень бюджетних коштів, а ділок хотів змінити кваліфікацію його дій як підозрюваного. Прокурор відмовився від неправомірної вигоди, тож чоловіка затримали. Наразі тривають слідчі дії.